Змінила десерти на пензель та фарби. У Кропивницькому кондитерка-переселенка з Костянтинівки презентувала персональну виставку художніх полотен. Хист до малювання жінка відкрила в собі після евакуації із зони бойових дій. Професійної мистецької освіти до того не мала. Тож писати картини вчилася з нуля. За рік практики художниця набила руку і створила десятки першокласних полотен. Успіхи мисткині помітили в місцевому музеї мистецтв і запропонували розмістити колекцію робіт у себе. Який вигляд мають її перші художні твори та чому вони присвячені? Дивіться далі у сюжеті. Пані Марина закохана в кондитерське мистецтво. До повномасштабного вторгнення випікала торти на замовлення в Костянтинівці. Однак війна змусила почати життя з чистого аркуша. Шукаючи безпеки, жінка закрила бізнес на Донеччині та переїхала з родиною в Кропивницький. Після зміни місця проживання пані Марина розкрила себе в новому амплуа – художниці. У тому році, до того, як я переїхала сюди, я була у Дніпрі. І саме після мого дня народження, це було 10 липня, мені просто захотілося малювати. От дуже-дуже сильно. Я пішла, купила фарби, купила полотно, купила кісті і почала малювати. Попервах мисткиня малювала те, що траплялося на очі. Квіткові композиції, зображення тварин та портрети людей. Все це знайшло місце на полотні. Кожна наступна робота виходила дедалі краще, додаючи віри в себе. Аби вдосконалити техніку, стала брати приватні уроки у професіоналів. Це розвиває мій внутрішній світ. Це розвиває мою фантазію, мої якісь мрії. Це мене надихає, це дає мені змогу перезавантажитись. Це те заняття, яке я можу сісти і залипнути на 6 годин, а то й на 7, а якщо б там не було дітей, може ще більше. За рік пані Марина пройшла шлях від новачка до перспективної художниці, каже її наставниця Анна Невтира. Свій художній стиль мисткиня ще не знайшла, а от ключ до серця любителів мистецтва – так. Кожна картина – міні-шедевр, який ніби переносить в інший вимір, де панує спокій і гармонія, говорить наставниця. Вони в неї такі фантастичні. Це ніби, і ти розумієш, що це Земля, але це космос. Вони якісь мають, ну, щось космічне. Для мене вони мають щось космічне. На сьогодні в доробку художниці-переселенки близько 70 картин. В основному портрети, натюрморти, пейзажі та художні абстракції. Всі ці роботи увійшли в дебютну виставку мисткині. У нас є можливість показувати нові обличчя, відкривати нові імена. І вважаємо, що це майданчик також і для них, художниці, показати, чи може, наскільки вона цікава буде іншим людям, наскільки буде цікаві її роботи. Авторка виставки розповідає, на створення полотен іде від кількох днів до декількох тижнів. Проте захід сонця на Донеччині для картини «Вечір очима військового» змалювала на одному диханні, буквально за добу. Ця робота символічна тим, що вона написана з фото. З фото, яке мені прислав військовий, коли в своєму окопі засинав. Це він сфотографував те, що бачив, і його прохання дуже часто було: будь ласка, напиши, намалюй, я хочу бачити ось це на полотні. Перші відвідувачі виставки кажуть, роботи наштовхують на філософські роздуми. Ці полотна наштовхують на думки, що потрібно далі жити, що все можливо, і ми все вистоїмо, і все буде добре. Дуже подобається ця картина, це жінка, яка покохала себе. Це означає, що не треба опускати руки, і все в житті буде добре. Частину художньої колекції пані Марина має намір розпродати, а кошти від неї задонатити на допомогу брату, який нині звільняє Україну від російських окупантів. Кошти завжди потрібні, тому що і обмундирування, воно зношується, або там рветься, або не виключно те, що попадають кулі і все інше, воно просто портиться. Кошти потрібні йому на плиту. Це те, що от зараз необхідне, це плита. Також їм потрібні кошти на дрони.
Переглянути експозицію в музеї мистецтв усі охочі можуть протягом тижня, а художниця тим часом уже розмірковує над концептом другої виставки, яку присвятить перемозі України у війні. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».